Російські окупаційні війська продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні вони 26 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Напружена ситуація склалася на Маріупольському напрямку. Тут противник вдався до збройних провокацій в районі Новогригорівки, де із забороненої мінськими домовленостями 122-мм артилерії бив по українських опорних пунктах. Також із 120 та 82-мм мінометів російські окупанти обстріляли наших бійців в Талаківці, Водяному та двічі в Старогнатівці. Крім цього, ворог поруч Широкиного стріляв з великокаліберних кулеметів та вів снайперський вогонь. На Донецькому напрямку 82-мм міномети та гранатомети противник задіяв у Невельському, гранатомети різних систем в Авдіївці, а стрілецьку зброю поруч Зайцевого, Травневого та Верхньоторецького. На Луганщині з опівночі та упродовж дня зберігалася відносна тиша.